Подавати декларацію про майновий стан і доходи за минулий рік та сплачувати відповідні податки і збори – це конституційний обов'язок громадян та особиста підтримка держави, її фінансової безпеки та обороноздатності. 1 січня в Україні стартувала кампанія декларування громадянами доходів, одержаних протягом 2022 року, і триватиме вона впродовж 3 місяців. Для посадових осіб бюджетних установ, оскільки їх прирівняли за законом до осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, до початку повномасштабного вторгнення Росії було обов'язковим подання електронних декларацій. Під час військового стану цю норму відмінили, розповідає головний спеціаліст, уповноважений з антикорупційної діяльності Прилуцької міської ради Сергій Чміль. У Україні введений воєнний стан, і як такового обов'язку зобов'язання подавати в терміни зараз декларації немає. Законодавець вніс зміни до законодавства і прибрав цю норму. Хоча як тільки буде відмінений воєнний стан, то у посадових осіб, які зобов'язані подати декларацію, буде 3-місячний термін з моменту завершення воєнного стану, щоб подати свою декларацію за ті роки, які вони не подали. Сергій Чміль говорить, що в 2022 році більшість посадовців не подала декларації про доходи за 2021. Тому що розпочалася війна, і з тих об'єктивних причин реєстр НАЗК не працював. І посадовці не могли зайти туди і подати декларацію. Він десь почав працювати орієнтовно десь із середини року. І хто мав можливість, мав дані для того, щоб подати декларацію, люди їх подавали, посадовці їх подавали. Як такого наплива на сам реєстр навантаження не було. І хочу порекомендувати для всіх посадовців, наприклад, якщо хто не подав декларацію за 2021 рік, подати її на початку цього року, зібрати всі необхідні дані для цього, для оформлення декларації. Для того, щоб оформити декларацію на 2023 році за 2022 рік, теж не відкладайте цю роботу, краще подайте спокійно її зараз, в терміни. Вся необхідна інформація вже починає з'являтися в усіх реєстрах. І спокійно посадовці подадуть. Бо після завершення воєнного стану може бути значне навантаження на систему електронних декларацій. І це буде зробити значно складніше. А за подання декларації кожна посадова особа несе відповідальність особисто, наголошує Сергій Чміль. Зараз перевірити, чи хтось з посадовців подав декларацію, неможливо. Я кажу, реєстр не працює, публічності немає. Але саме Національне агентство з питань запобігання корупції має доступ до бази даних декларацій, і вони проводять перевірку, вибіркову перевірку за раніше подані декларації. Зараз ми бачимо публічно, як висвітлюється на всю Україну, що там чи в інших областях знаходяться порушення у декларантів, ті, які там депутати Верховної Ради, депутати обласних рад, дуже багато знаходяться. Вони вибірково йдуть по певних областях, проводять перевірки за попередні роки. Тобто робота з перевірки декларації не завершувалася, вона далі продовжується. За нові декларації за ці роки поки що перевірок немає. Як тільки пройде певний етап, рік, там, наприклад, тоді буде проводитися перевірка. Нагадаємо, НАЗК закрило доступ до публічної частини реєстру декларацій 24 лютого 2022 року. Це було зроблено для того, щоб агресор не міг отримати дані про українських посадовців і політиків. Адже російські війська на окупованих територіях в першу чергу розшукують саме державних службовців та працівників силових відомств. Водночас кожен декларант може переглянути свої декларації в особистому електронному кабінеті.